Свелбосполський – перший політичний філософ України. Північне Причорне Чорномор'я заявило про себе в плані філософському не лише в період осьового часу, а й в блискучі часи елінізму, початок яких відносять до завоювань Олександра Македонського. Одним із осередків філософствування тоді стає Боспорське царство. Ця держава в 4-3 столітті до нашої ери переживала піднесення, що знайшло свій вияв як у сфері економічній, так і в сфері культурній. Ймовірно, з Боспорського царства походив Єфіл Боспорський, кінець 4 століття до нашої ери. Про нього є згадки в Діогена Лаєрського. Він пише, що Єфіл мав намір дискутувати із Тільпоном Мегалеським. Однак останній зумів його переманити на свій бік і зробив з нього свого пристрасного прихильника. Тобто з цього свідчення випливало, що Єфіл став адептом Мегалеської школи, хоча перед тим дотримувався інших філософських поглядів. Що це були за погляди, ми не знаємо. Не виключено, що вони сформувалися в Єфіла ще тоді, коли він жив у Боспорі. Мегалики належали до сократичних шкіл. Вони намагалися поєднувати погляди елеатів та Сократа. У них сформувалася ідея єдиного блага як Бога, мудрості і розуму. Від Сократа мегалики перейняли діалектику, тобто вміння вести дискусії, приділяючи немало уваги саме цьому моменту. Серед прихильників даної течії було чимало вмілих диспутантів. До їхнього числа належав і Стільпон. Діоген Лаєрський писав, що він зумів переконати в своїй правоті багатьох різних філософів. Серед них опинився і Єфіл. Потужна філософська традиція, започаткована ще в осьовий час, продовжувала зберігатися в Ольвії. Це місто на початковому етапі еліністичного періоду, кінець 4-го, початок 3-го століття до нашої ери, переживало економічне і культурне піднесення. Тут існувала риторична школа, в якій не лише вивчалася давньогрецька мова, література, але й давалися елементарні філософські знання. Можна не сумніватися, що громадські місця Ольвії служили для різноманітних дискусій, виступів і так далі. З одного боку, орієнтовно з початку 3-го століття до нашої ери, до нас дійшов декрет Ольвополітів на честь Калісфена, в якому зазначалося, що той набув самостійну любов до мудрості. Це можна розуміти так, що він сам вивчив філософію. Далі про нього говориться як про жерця Зевса, котрий звернувся з молитвою про благорозчинення повітря, в результаті чого вимолив щасливий рік. Відомо, що представники стоїцизму розуміли світ як велетенське живе тіло, душа якого є творчим вогнем або теплим диханням. Зевс, який перебуває в центрі світу, розповсюджує на нього частину своєї субстанції. Останнє під впливом сперматичного логосу перетворюється у землю, воду і повітря. Отже, в інформації про Калісфена можна побачити відображення певних стоїчних поглядів. Одним із найвідоміших представників стоїцизму, який походить з Північного Причорномор'я, був Свелбос Польський. На жаль, його численні філософські твори не дійшли до нашого часу, а основну інформацію про мислителя ми черпаємо у Діогена Лаєрського. Засновником стоїчної школи вважається Зенон із Крітона на Кіпрі, який жив близько 333-264 років до нашої ери. Перебравшись до Афін, він навчався в кініка Кратета і Мегалика Стільпона. Знаходився під впливом ідей Епікура і Аристотеля. Засвоїв чимало положень гераклітівської фізики. Зенону вдалося створити відносно цілісну філософську систему, яку він поділяв на етику, фізику і логіку. При цьому перевагу віддавав першій. Для нього основною метою життя було досягнення щастя. Останнє полягало в тому, щоб слідувати природі. Зенон визначив адогматичність заснованої ним школи.
У ній прийнято було критикувати будь-які положення, включаючи й погляди самого Зенона. Така критичність сприяла розвитку цієї школи, постійній еволюції її вчення. Серед учнів Зенона Діоген Лаерський називає Сфера Боспорського, роки життя якого припали орієнтовно на 3 століття до нашої ери. Зрозуміло, щоб стати учнем афінського філософа, треба було мати хоча б основи філософських знань. Певну сферу їх отримав у себе вдома. Діоген також пише, що після смерті засновника стоїчної школи Сфер вчився в Клеанфа, якого вважали наступником Зенона. Клеанфа до себе в Олександрію запрошував правитель еліністичного Єгипту Птоломей III. Але філософ не захотів покидати Афіни і їй запропонував поїхати комусь із своїх учнів – Хрістіпу або Сферу. Перший з них відмовився, а Хрістіп поїхав. Тогочасний Єгипет перетворився в найбільший культурний осередок еліністичного світу. Птолемеї запрошували сюди вчених, філософів та письменників. У Олександрії, тогочасній єгипетській столиці, була створена найбільша бібліотека. Тут функціонував Мусейон – своєрідна академія наук, де вчені і письменники, перебуваючи на царському утриманні, займалися наукою, філософією та літературою. Сфер Боспорський, опинившись в Єгипті, стояв біля витоків створення цього потужного культурного осередку. Тут філософ написав низку творів, у яких викладав свої стоїчні погляди. Діоген Лаерський називає твори «Сфера» – про світ, про сім'я, про випадковість, про найменше, про атоми й образи, про органи чуттів, про Геракліта, п'ять бесід, про побудову етики, про належне, про спонукання, про пристрасті, дві книги, про царську владу, про спартанський державний устрій, про Лікурга і Сократа, три книги, про закон, про гадання, розмови про любов, про еретрейських філософів, про подібне, про визначення, про володіння, про суперечності, три книги, про міркування, про багатство, про славу, про смерть, посібник по діалектиці у двох книгах, про присудки, про двозначності, листи і так далі. Якби ці твори збереглися до нашого часу, ми мали б цілісне уявлення про філософські погляди представників ранньої історії, про погляди самого Сфера. Кидається в очі те, що більшість із книг філософа – трактати, підручники, де викладаються погляди на ті чи інші філософські проблеми. Тематика книг типово стоїчна. Наприклад, стоїки, уявляючи світ суцільним живим організмом, багато говорили про сім'я, сперму. Відповідно, у Сфера зустрічаємо книгу про сім'я. Античний автор Аетій твердив, ніби на думку прихильників Сфера, сім'я виділяється з усіх частин тіла і здатне породжувати ці частини. Зрозуміло, зараз такий погляд не сприймається як науковий, але він вписується в гіломорфічні погляди ранніх стоїків, які вважали, що буття і тіло – це одне і те саме. Показове звернення Сфера до творчості Геракліта. Цьому філософу, як бачимо, він присвятив 5 бесід. Ранні стоїки шанували Геракліта, вивчали і трактували його твори. Таким трактуванням займався вчитель Сфера Клеанф. Також Сфер чимало уваги приділяв етичній проблематиці. Певно, його етичні погляди мало чим відрізнялися від аналогічних поглядів ранніх стоїків. Так Цицерон у Тускуланських бесідах говорить, що стоїки вважали Сфера особливо майстерним у справі вивчення понять і наводить деякі його визначення мужності. Ну, наприклад, мужність – це упокорення душі вищому закону при перенесенні негараздів. Мужність – це стійке збереження судження, коли доводиться терпіти речі, які виявляються жахливими. При цьому Цицерон вказував, що таких же поглядів дотримувався Хрістіп, один із найбільш відомих і плодотворених ранньостоїчних авторів. Є у Сфера книги, які стосуються теорії пізнання, сприйняття людиною навколишнього світу. Ну, це такі твори, як про атоми і образи, про органи чуттів, про подібне тощо. Діоген Лаерський, який часто у своєму творі акцентує увагу на курйозах, розповідає про Сфера майже анекдотичну історію, в якій відображені гносеологічні погляди цього мислителя.
Під час перебування в Єгипті між ним і царем Толемеєм виникла дискусія, чи може мудрець перебувати під впливом неістинних уявлень. Сфел твердив, що такого не може бути. Цар захотів підловити його і наказав подати до столу гранатові яблука з воску. Сфел сприймав їх за справжні, і тоді цар закричав, що ось Сфел, і прийняв неправдиве уявлення. Але Сфел відразу ж відповів, що прийняв не те, що перед ним гранати, а те, що є підставою вважати їх гранатами. Адже уявлення, що сприймається, і уявлення обґрунтоване – різні речі. Тут же Діоген Лаерський наводить таку розповідь про Сфела. Міністрат зробив донос, ніби він говорив, що Птолемей не цар. Сфел відповів, якщо Птолемей такий, який він є, то він цар. Отже, Сфел у своїх гносеологічних поглядах розрізняв уявлення, яке сприймається, і уявлення, яке обґрунтовується, вважаючи, що це різні речі і їх не варто плутати. Цікавим аспектом в житті і творчості Сфела була політична діяльність. Низка його творів про спартанський державний устрій, про Лікурга і Сократа, можливо, і про царську владу були присвячені проблемам політичного життя Спарти. Є посилання на ці книги в Афінея та Плутарха. Із них випливає, що Сфел намагався скрупульовно вивчати устрій спартанської держави. Інтерес до Спарти в Сфела мав практичний характер. Покровитель філософа послав його до цієї країни, щоб він консультував місцевого царя Клеомена в проведенні реформ. Про це пише Плутарх. Із його розповіді випливає, що Сфел допоміг Клеомену повернути спартанців до простого способу життя. Якщо справді Клеомен провів реформи з допомогою Сфела, а швидше за все так воно і було, то в особі цього філософа має видатного політичного мислителя-аналітика. У результаті реформ Клеомена був спрощений державний устрій у Спарті і посилена царська влада. Клеомен скасував ефорат як колегію, відмінив Герусію, оскільки та стала оплотом олігархів. При цьому 80 олігархів вигнав з країни. Було здійснено касацію боргів. Клеомен надав землю безземельним спартіатам і перієкам, дарувавши їм права громадянства. Клеомену вдалося створити боєздатну армію, що складалася переважно з воїнів, які стали дрібними землевласниками. Вона виявилася достатньо ефективною. Демократичні реформи Клеомена сприяли розгортанню антиолігархічного руху на територію Пелопонесу, що викликало занепокоєння правителів Ахейського союзу. Останні, заручившись підтримкою Македонії, зосередили в своїх руках великі військові сили, яким не міг протистояти Клеомен. У битві поблизу Селасії цей цар зазнав жорстокої поразки. Незважаючи на таку невдачу, реформи Клеомена стали яскравою сторінкою в політичній історії еліністичної Греції. І ця сторінка пов'язана з діяльністю Сфела Боспорського.